все, не спать, всем не спать, все. Что ты, блядь, мелешь, як тут долбодяти лотой? Веешь, блядь, и долбаешь усе. Придумали. Нічого нормального не може бути, блядь. Бо вже Льоша проснувся. А не можна, блядь, по-черськи. Ну, можна по-черськи, можна, блядь. Хочеш, блядь, спи, тебе ніхто. Прикрутили, все, блядь. Ні, тобі треба, щоб всі ще спать полягали, блядь. Як ми не хочемо ще спати, то що нам, блядь? Лежать у потолок дивитися, блядь, бо ти всім приказав спати. Тобі хочеться спати, спи. У нас хто хоче спати, то й спи. Так бісить оце, блін. Настільки вимотать, щоб в 9 часов чи в 10, щоб той упасти без задніх ног. Хлопці, слава. Та ну тебе хтось даже, блядь, падає без задніх. Я просто... Льоша, я ще сказала. Так вимотать, щоб в 10 упасти, спати. Льоша, я тебе предупреждала, як ти сюди собирався йти. Я тобі сказала, блядь, свої мені не нав'язувай. Що тобі не нравиться моє, тебе ніхто не держа. Знаєш, що не здержиться, значить не йди сюди. Так я тобі скажу чи ні? Ти, блядь, на своєму. Я буду мовчати, я буду тут думати. Та хер ти мовчатимеш. Твоє мовчання ноль тут. Ти все одно свою... Політику всім нав'язуєш, блядь, і всім портиш настроєння, блядь, і портиш, блядь, отношення між нами всіма. Я не хочу. Ні, ти портиш, блядь. Ай, валю, всю, приноти. Ну і всю, блядь, проснувся, блядь, закрився, блядь, і собі сиди. Тебе хтось тут, блядь, трогав чи шо? Фу, як закривати? Куди закривати, як дихати нема чим? Тобі нема чим, вдома дихай, блядь. Этим. А я не можу, в мене плачу вже замерзли ноги руки. Мене на ночь закривається вікно. Мене на ночь закривається вікно. Ще раз тобі повторяю. Літом у мене воно відкрите. А на ночь закривається. От може прохладно. Я і за тебе не собираюся, блядь, простувати хліб. Ми тільки вичухалися зараз. Свет горить чи ні на вулиці? Аж бігом горить, блядь. Ні, горить чи ні? Не горить, конечно. Ні, ну я просто... Не видить, що горить. Просто я в туалеті сиділа, мені почулося таке, як сирена. А мені не чується. Хоч вона є, хоч немає. Ти спа, блядь, вирублений. Що я можу сказати? Нічого я не кажу. Я тобі вообще кажу, не тільки що тут. А просто, що вона є, що її немає, блін. Я, ну так, Льоша, я це сплю. Усе до пори до времени. Усе до пори до времени.